нічиєю в першому колі Шахтарем. Сьогодні теж була надія на такий підсумок. Чому, на вашу думку, не вийшло? Ну, по-перше, не вийшло забити м'яч. І перший м'яч, який ми пропустили, він такий прикрий для нас, рикошет. Так, можливо, якщо перший тайм закінчили 0-0, можливо, щось могли розраховувати на якісь зміни. Ну, а другий гол – це взагалі був шедевральний гол. Я думаю, що буде кращим голом туру. Високий рівень гравця Зубкова дозволив їм забити цей м'яч. І ми намагалися протидіяти, другий тайм більше розкуто грали, пресингували, але клас команди, все-таки команда Ліги чемпіонів «Шахтар», і нам було важко. Вера сьогодні більшість часу грав без м'яча, а як ви хотіли, щоб зіграла команда і створила небезпеку суперника? Ну, без м'яча з Шахтарем грають більшість команд, і це, в принципі, і показує рівень команди Шахтар. Особливо це було в нас в першому таймі. От. Дійсно, ми хотіли б посилитися і грати на рівних, але для цього треба бюджет такий, щоб був як у Шахтаря. У нас, на жаль, є обмеження в цьому плані, але ми все рівно, я вірю в те, що ми зробимо небагато, а можливо там 3-4 трансфери, які дозволять нам весною бути сильнішими. Після перерви команда набагато активніше почала діяти. Чого не вистачило для забитого м'яча? Ну, по-перше, ми агресивніше почали діяти по причині того, що нам уже не було що втрачати. І ми там розуміли, що чи 1-0, чи 2-0 – це вже не має великого значення, але ми хотіли спасти гру. І великими силами розкривалося, пресингували, але з перших хвилин ми цього робити не можемо по той причині, що, по-перше, у нас немає такої якісної скамейки запасних, як кажуть, щоб ми вийшли і посилили гру. Тому ми відштовхувалися від свого потенціалу і перший там, якщо десь більш терпіли, то в другому вже розкрились і грали вже на зустрічний курс. Ви суддівство не коментуєте, але коли нам пенальті ставили, то що подумали? Ну, я бачив цей момент, там пенальті взагалі не було. Я не знаю, як після того, що ще і ВАР на такій грі і призначили пенальті, якщо там м'яч попадає в п'яту точку, а дивиться головний арбітр і дивиться арбітр на ВАРі і призначає такий пенальті. Ну, мені дивно. Сьогодні ми завершуємо першу половину чемпіонату. Як можете її оцінити? Що вийшло, а що могло бути краще, на вашу думку? Можу оцінити як складну. Нам так вийшло, що ми по ходу чемпіонату багато над чим працювали, щось експериментували, пробували. Але, звісно, на все це потрібен час. І ми тільки на кінець чемпіонату отримали майже пустий лазарет. І це дало нам змогу якісніше готуватися. У нас з'явилася опція там в атаці, у нас з'явився і Дахновський, який може дати швидкість на фланги, і інші гравці всі вилікувались. Тому це нам дало змоги бути сильнішими. Але в цілому, дійсно, ми десь не добрали, я вважаю, що ну, точно ми там десь 4-5 балів не добрали. От, десь, можливо, трохи не пофартило, як то кажуть. Ну, але я впевнений в тому, що ми проведемо хорошу роботу і весною будемо сильнішими. Моє останнє питання. З якими думками йдете у відпустку? З якими думками? Ну, хочеться побачити сім'ю, дружину. Ну, стосовно мене, то точно і доньку, і внучку. І багато часу приділяється роботі. І якраз перші, хто від цього страждає, це родина. Тому хочеться побачити родину, а там далі готуватися далі вже до зборів. Дякую вам, бажаю приємно святкувати новорічні свята. Дякую.